Цього року, початок тижня, у нас обов'язково передача для різних підрозділів Сил оборони. Традиційно передаємо надзвичайно важливі засоби для нищення ворога, для збереження життя наших воїнів. Сьогодні передаємо 15 квадрокоптерів. Це квадрокоптери DJI Mavic 3T Thermal. Вони з тепловізором, вони дозволяють працювати і вдень, і вночі. Ну і дозволяють нищити ворога, проводити розвідувальну роботу, наводити ударні засоби. Надзвичайно важливі речі для роботи підрозділів Сил оборони. Додам, що це бюджетна закупівля. Загальна вартість 15 таких квадрокоптерів – понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що товариство маємо таку можливість допомагати нашим силам оборони завдяки постійному сумлінному наповненню нашого бюджету, завдяки тому, що для нас підтримка Сил оборони – пріоритет номер один. З початку року одразу зазначу квадрокоптерів, а ми купуємо тільки дорожчий сегмент квадрокоптерів. Це DJI Mavic 3 Thermalo такі, це Аутели 4, Evo Pro Max Thermal, теж обов'язково з тепловізором. Це 30-ті матраси з тепловізором, це 300-ті матраси з тепловізором. Ну, а також різні інші безпілотно-літальні комплекси, гексакоптери, квадрокоптери, баби-яги. Таких ми вже передали понад 520 штук. Крім того, і далі залишається ставка на FPV-дрони. Їх ми передали понад 600 одиниць. Засоби РЕБУ і РЕРУ ми їх передали понад 160 одиниць. Додам, що якщо брати тільки кошти з бюджету на придбання, кошти з бюджету на власну збірку, то на сьогодні це вже близько 200 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень ми виділили на придбання і на інноваційну програму під час останньої сесії міської ради, тому подібних передач ще буде. Вже цього тижня ми чекаємо FPV-дрони, чекаємо засоби РЕБ, ну і замовляємо ще подібні квадрокоптери вже на наступні передачі. Тому до кінця року подібних передач ще буде і буде, тож ми працюємо далі.